бачу хатуб. Перше питання, хто не чув хатуб? Що таке хатуб? Є такі? Всі чули. А, є такі. Добре. Так, ми будемо говорити багато. І не стільки про спринт, а стільки також про хатуб. Тобто ця презентація, доповідь, вона також покликана розказати трошки про самі проекти, використання яких полегшує Spring for Hadoop. Питання до вас не ставити по ходу, тобто не чекайте до кінця. В кінці, якщо встигнемо, скоріше за все покажу якийсь живий код, як воно запускається. От. Ще давайте по кожному з компонентів Spring for Hadoop, які він надає класи, сервіси, щоб полегшити доступ до тих чи інших продуктів поверх HDFS, поверх Apache Hadoop. Подивимося до альтернативних підходів, тобто якщо там через ту чи іншу причину вам не підходить Spring, як це можна зробити по-іншому, і як Spring for Hadoop розширює інші проекти від Spring Hub. Всі, ну, хто не чув термін Big Data? Добре. Хто думає, що Big Data — це повна фігня? Це все фігня. Добре. Значить, ну, більшість доповідей там, чи тем, чи коли говоримо з замовниками, вони чують Big Data, думають, ну, там, багато якихось даних. В реальності з програмістами кажуть, ну, думаю, це все можна зробити на MySQL, там трошки там серед екзекютори запустити 10 вар, все там зробиться. Ну так, але це буде десь до об'ємів даних, ну, мегабайти, гігабайти. Коли ми говоримо про Big Data, ми говоримо про терабайти і пета. Байте, так? Тобто, наприклад, один наш замовник зчитування сенсорів річної давності 10 терабайт. Тобто, ну ніби 10 терабайт, та, але якщо його клієнт хоче побачити статистику за годину часу, та, тобто ті всі дані, там, де було краще, гірше, а там що, масштаб, воно через екзекютор MySQL, воно все, ну, я не знаю, скільки тижнів буде рахуватися, але, ну, це є неправильно. І перед тим, як розказувати про те, що таке Hadoop, як його буде зручно використовувати з Spring for Hadoop, це є області, яких ми бачимо, що найкраще підходить їх, це в першу чергу Smart Meta-Analysis, датчики, різні будівель, машин, обладнання, обробка біоінформації, наприклад, геном людини. Хоча скільки має об'єм його? Кожна людина описується приблизно 3,5 гігабайт інформації. Тобто то щитування, коли йде в кінці, виходить приблизно 3,5 гігабайт інфи. Sentiment Social Media Analysis, ну там ясно, твіт, форуми, дуже великий об'єм інформації, обробка і аналіз мережевого трафіка, аналіз поведінки користувачів і так само аналіз покупок. Тобто це є області, де Big Data себе дуже гарно проявляє, де вона реально дає приріст обчислювальної потужності, що там були місяці, поки щось там пора виходить, зараз воно сходиться до годин, а де навіть хвилин. Тобто це більш-менш має сенс. Є. Значить, цілю розробників Spring for Hadoop, ну, це були їхні цілі. В першу чергу це спростити доступ до самого Hadoop'а. Якщо ви цікавилися самим Hadoop'ом, більшість взаємодії з Hadoop'ом йде через command line. Тобто ви пишете Hadoop, де FS, LS є, не знаю. Hadoop, Brown, Jar, такий є.
І воно працює, але це те саме, що всі записи до всю роботу, наприклад, з Майстер, бачить тільки через Command Line. Це можливо, але значно зручніше це з Java коду, якийсь там SQL, або з візуальним UI, щоб ви там бачили, клікнули. І одною з цілей це було полегшити програмне використання і доступ до Hadoop. Інші цілі це було, що автоматично з тим дати уможливити використання Hadoop через фічі з прилега, наприклад, property, контекст-лодери різні, щоб вся конфігурація вашого проєкту, щоб вона йшла через засоби Spring. Крім того, всі врапери фіч, які є там по роботі з хайвом, з Hadoop, до них написали окремі тасклети до Spring Patch. Spring Patch трошки сьогодні розказував доповідач з ранку, і про Spring Integration там також розказував. Тобто це були цілі, які поставили перед собою автори Spring for Hadoop. В Hadoop насправді багато, так? Тобто є один рідний Apache Hadoop, але також є кастомні білди від Cloudera, від Primplum, також, здається, Hortonworks, здається, так? І інші, значить, білди Spring for Hadoop тестуються на цих трьох, тобто на решті, скоріше все, вони підуть, але буде точно впевнених наразі, там на версії 1.0.0.GL, можна тільки в цих трьох. Тобто це не критично, але варто пам'ятати. Є. Значить, Hadoop. Значить, легенький інтро до Hadoop. Значить, насправді, крім Hadoop, ще є дуже важлива річ, яка є в всіх проєктах, це є HDFS. Це є розподілена файлова система, яка уможливлює розподілення і доступ до інформації. І всі проекти типу Hadoop, HBSP, Hive, по суті, крім того, що надають обчислювальну можливість виконання MapReduce різних тестів, по факту вони доступаються до даних, які є в HDFS. Тобто кожен продукт поверх Hadoop, це по факту є продукт поверх HDFS. От. Легенький інтродакшн для MAP, що таке MapReduce, це так, MapReduce, хто не чув, що таке? Є? Всі чули. Перед тим, як ми поговоримо так, як Spring for Hadoop полегшує використання, легенький інтро, значить, MapReduce це на прикладі, класичний приклад WordCount. У нас є інформація, і нам треба, ну, наприклад, текст, так? Якась книжка. Нам треба порахувати кількість слів, число, скільки кожне слово зустрічається в тексті. Тобто, по факту, насправді, PMAP Reduce є ще інші кроки, наприклад, крок Speed, крок Shuffle. Це таке дуже коротке інтро, тобто, коли інформація попадає в HDFS, в текстовому вигляді, перший крок це йде спліт. Спліт це інформація ділиться на куски. В випадку книжок чи текстової інформації саме легше це йде шляхом просто шукається next line, і це є вже спліт. Так? Тобто яке там було речення, чи що йде до next line, це вже є спліт. Це може бути крапка. Так? Спліту може бути, наприклад, ви залили 10 тисяч файлів, і по суті спліту це є один файл. Але спліти мають бути вибрані оптимально, тобто, наприклад, коли серед тих 10 тисяч файлів буде там 9 тисяч файлів по 20 кілобайт і один файл на 1 гігабайт, то маперу, який отримав той файл, він буде працювати дуже-дуже довго і всі будуть чекати, поки він обробить той файл на гігабайт. Тобто, коли ми дивимося, як працює спліт, і чи навіть пишемо свої спліттери, треба завжди пам'ятати, що спліти, які даються мапу, мають бути ну, не то, щоб рівних розмірів, але вони не повинні сильно між собою різнитися. Значить, ми зробили спліт, так? Тобто
І кожне таке речення, наприклад, от у нас є два спіти, то «get the bone», «get the fish», йде до мапера. Тобто то, що ви вже будете бачити в мапері, на всіх йде таке речення. Він, мапер, просто токенізує на базі пробілів і просто рахує, так? Тобто, що «get the bone» виходить 4 слова, в кожному речі воно по одному разу, так? Ці дані лишаються в HDFS в пам'яті, тобто за це відповідає Hadoop. Ви просто відповідає, ваш обов'язок є написати мапер таким чином, щоб чітко був ключ і чітко було значення до того ключа. Wordcount потім побачить значення просто число int, так? Наступний крок крок шафл. В більшості випадків він відбувається автоматично, але ви можете написати свій шафл. Свій шафл це йде Hadoop, той шафлер, дефолтний шафлер, групує дані на базі ключів. Задача така, що, наприклад, у вас кластер на машин 20, так? І задача шафл кроку, щоб на кожній машині були максимально пов'язані між собою значення з відповідними ключами. Так? Тобто в нашому випадку є два записи 8 по 1 і два записи D по 1. Так? Тобто в більших кластерах, де дані буде значно більше, задача шафла буде, щоб reduce, коли буде отримати дані на вхід, щоб він не ліз в мережу, а вже далі було на тій машині, де він є. Так? Тобто такі собі data locality. І шафл так групує дані. Коли він це зробив, запускається reduce. Тобто редюсерам даються набори даних, з якими він має працювати, і він на базі тих наборів даних в нашому випадку просто сумує на базі ключа. Так? Тобто більш-менш це такий 5-хвилинний вступ в Hadoop. Нормально все розуміло? Так. Так. В Hadoop 8 з тих кроків, в більшості випадків ви пишете свій мапи редюсер, але по факту ви можете написати свій сплітер, свій шафлер, сортер, тобто свій серіалізатор, свої класи і повністю контролювати процес, як відбувається обробка тих даних. Тобто текстовий приклад, це найпростіше, щоб сприйняти, але це може бути, наприклад, може бути файл малюнки з текстом, і ваш Hadoop, по суті, йде розпізнавання тексту в малюнках. В тому випадку сплітами будуть файли, та, там, чіпет-файли. В мапері будуть, наприклад, власне, відбуватися процес розпізнавання, який буде генерувати текст. Шафл, по суті, не буде критичним, бо айтішками може бути тільки типи файлів, і редюсер просто гарно ті файли, ті результат обробки буде зберігати чи в якійсь зворочній системі, чи навіть в HDFS. Важливо пам'ятати, нагадую, що всі дані, які, з якими працює MapReduce, Hadoop і інші, вони беруться з HDFS і в більшості випадків кладуться на HDFS. Так? Тобто, до KTBOM, KTFish, десь там якийсь файл на HDFS, і так само результат редюсу буде на HDFS. Це є ключові речі, тобто це ніби добре, але через то дуже багато наскільки проблем, скільки незручностей використання. Треба файл явно копіювати на HDFS, явно звідти його брати. Є? Значить, як це полегшує спринт? Дуже-дуже просто. Значить, це XML-ка зі Spring бінами. Дефолтний рутний контекст вказує на Hadoop схему, яка йде разом з чаркою Spring for Hadoop. Ви просто описуєте конфігурацію і все. Тобто це є конфігураційний клас з Spring, який використовує конфігураційний клас з Hadoop. І тут сходу бачите, що, наприклад, ви
підгружаєте property через property placeholder, і він завжди до Спрінга гарно все ставить на своє місце. Так? Просто, правда? Job, той самий з WordCount, тобто трошки погано, код, який ви писали руцями в Java, можна тепер дуже легко описати через спринговий бін. Тобто всюди, де ви вказували класи, ви тепер дуже просто і дуже-дуже зручно можете просто вказувати або dependency, або явно вказувати класи. І таким шляхом може відбуватися injection класів в хатубівський job, так і injection хатубівського джоба, якісь ваші сервіси, контролери, все, що ви хочете. Тобто вам тепер не треба палитися фокуси з динамічним стартом і конструкцією рідного хатубівського джобу, а просто використати всередині вашого спрінг-контекста такий сформований джоб. Кількість пропертів, які надаються тим джобом, насправді значно більше, так? Це так, тобто, щоб було чим порівняти, і Spring старається догадуватись про типи, які ви використовуєте як output format class, input format class, але якщо він блудить, то йому можна допомогти явно вказувати тип. Ну і як всюди в Spring, звичайно, працюють property placeholder, тобто гарно це все можна зовні конфігурувати. Якщо хтось там використовував, тобто в реальному житті випадкового скрипта, то ще знизу ви мали передавати явні параметри через command line, там блоки брати. Тут просто гарно це виносити в property файл і спрінгом це заміняється на правильне значення. Більш-менш нормально? Є. Ви визначили, що не job. Тепер його треба запустити. Дуже дуже просто. Job runner це є власне клас, якому передаються job або joby, який виконує їх на ходу кластеру. Значить, автори Spring for Hadoop пішли чуть-чуть далі, і в реальному житті насправді це не просто там один job, скоріше їх буде декілька. Так? Тобто весь на WordCount, весь час пишете, ви там пишете декілька мап редюсерів в певному порядку мають виконатися. І в реальному житті знову ж таки, це ж не просто це скоріше якісь pre-action і post-action. Наприклад, для WordCount pre-action це вам треба з локальної файлової системи на HDFS покласти той текстовий файл. Бо без нього MapReduce просто не буде мати звідки прочитати. Або post-action може бути або його покласти з HDFS на локальну машину, або там вислати, або там. Тобто вони це вже зробили. Це не є дуже-дуже важко. Ну, тобто це не є дуже-дуже круто, да, там не є якийсь мегапорте стрейсінг фреймворк, але воно вже значно спрощує такі вже задачі середньої складності і такі вже такі проекти середньої складності на Hadoop'і вже можна зробити значно простіше. Ви передаєте джоби. Тут Hadoop job, їх може бути декілька. Pre-action, post-action. Pre-action — це є скрипт, пізніше покажу. Post-action — це скрипт, який виконається після виконання. Їх може бути декілька. Що ти, що ти? Альтернативними в Hadoop є Hadoop Streaming. Hadoop Streaming — це є змога за допомогою Hadoop виконати певні консольні утиліти, наприклад, там написані на Python, на Ruby, які будуть в тому самому режимі MapReduce працювати з даними на кластері. Через Spring for Hadoop таким визначенням саме вверху ви описуєте Hadoop Streaming як job, і так само ви можете через job run його виконати. Hadoop Tool Executor — це є це такий клас, який буде в першу чергу використовуватися під час міграції проєктів, вже написаних на існуючому Hadoop'і, які вже мають свої там команд, баш
скрипти, які вже там формують command line, які параметри передавати, які класи ранити. І це найлегший шлях міграції тих проєктів, щоб не переписувати зразу все на поноці нічого. Це крок перший спочатку переписати їх на Spring Fork Hadoop Tool Runner з збереженням параметрів. І вже там в майбутньому можете його переписати через нормальний job з Spring Fork. По суті, з MapReduce аспектом виконання в Hadoop все, і переходимо до скриптування. Значить, в межах Spring, Java, нової ви можете дуже легко використовувати скриптування. Скриптування, що це є? Ви пишете свій Groovy чи Ruby код чи на Jeltany код, і він виконується в межах віртуальної машини, в межах вашого Java процесу. Тобто воно досить просто, воно більш-менш швидко, і що саме цінніше, що це є Groovy там, чи JRuby, а це не є Bash там, чи ще якісь інші shell. Bash, він простий, коли просто, але коли там щось є дуже-дуже складно. Ну, я особисто в житті не зустрічав людини, яка має версію Bash-у, але зустрічав дуже багато випадків, коли на проєкті оцілив TMC і читав, що ж там в тому Bash-у хоче, так? І використання скриптування уможливлює нам побудову скриптів наприклад, на Ruby, які взаємодіють з локальною файловою системою, з HDFS, і аспект роботи, наприклад, класти файли, там, створити директорію, стає суттєво легшим і портабельнішим. Тому що, наприклад, Hadoop можна підняти на VMDC через цей він. Bash там є, але він вже не зовсім справжній Bash, але коли ви напишете скрипт, наприклад, на Groovy, воно буде гарненько, що там, що там, так? Тобто ваш проєкт як solution стає значно більш портабельнішим, тестованішим. Той Groovy скрипт ви можете про юніт тестити, там десь щось мокре, ще якось його дати, стає все гарно. Тобто це є фічика, вже є в Spring, і Spring for Hadoop дає хелпери. Тобто в оригінальному API Hadoop клас файл систем він працює з класами path. Тобто це не є стрінг, типу як шлях там якийсь, а це є свій окремий клас, який важко створити, і exception треба ловити. Spring Fork Hadoop гарно це ховає, є simple file system. Тобто, що просто стріч, копі-пейст, який це все, який можна визначати шляхи. Він також надає значення не змінні, які є в контексті запуску скрипта. Серед них є найбільш така віща Face Shell, тобто це є той shell, який ви використовуєте, коли працюєте з Hadoop, коли там DFS, LS, там ще щось, так? І ListCP це є клас, який обгортає по поведінку команди ListCP, це є distributed copy. Тобто команда використовується, наприклад, вам треба на кластер з 20 машин загнати 5 терабайт інформації зразу з різних машин. Тоді DSCP якраз для тих випадків і використовується. Значить, ці всі речі виглядають наступним чином. Тобто, що прямо в контексті ви можете або просто інклюднути скрипт, наприклад, цей скрипт на Groovy, визначаєте визначаєте зміни це розташування скоріше на HDFS. FSH – це є змінна, яка є в контексті, яку ви можете використовувати. Це є обговорити до Hadoop Shell, тобто тест – це перевірка, цей шлях існує. RMR – це видалення, навіть якщо є під каталоги. І boot – це є запис файлу. Тобто цей код перевіряє, чи така директорія на HDFS існує. Якщо існує, вона витирається input path. Так само робиться з output path.
і по ніку спецу зберігається файл з локальною файловою системою. Більш-менш ясно? Так. Дуже просто. Цивілізовано це, звичайно, треба винести з контексту в окремий файл. До того можна написати юніт-тест. Все стає зразу гарно. Є? HBase. Значить, Hadoop сам по собі багато різних річ, а от то, що давав Spring for Hadoop, тобто він ті гострі бути вирівняв, дав пару зручніших по доступу сервісів, і тепер значно простіше працювати на повсякденній основі. Крім Hadoop, Spring for Hadoop дає також прапори до інших споріднених дейта-продуктів. HBase і GitHub. Наприклад, до HBase. Значить, що таке HBase? Значить, це є розподілена база даних, не SQL-подібна, яка використовує свій сторіч HDFS. Це такий короткий інтро в HBase. Значить, для своєї роботи вона не залежить на Hadoop, тобто вона живе своїм життям окремо, але вона залежить на HDFS. Так? Вона не є реляційною в традиційному розумінні, тобто в неї немає там своїх аспектів, немає своїх інтерфейсів, і вона не row-oriented, наприклад, як MySQL Oracle, вона column-oriented. Зберігає дані в map-файлі. Це є, коли будете глибше трошки розбратися з Hadoop, з HBase, це є індексований sequence файл. Тобто всі дані HBase зберігає там. Ну і приклад такий дуже простий, як виглядає робота з HBase на рівні command line shell, створюєте табличку і count family. Значить, вся робота з HBase, тобто там нема поняття класичної колонки, там є там, сім'я Hound Family, і ви створюєте такий набір колонок, які будуть зберігатися, значно конкретних з них будуть зберігатися разом. Тобто в межах Hound Family ви можете додаткові колонки створювати під колонки, і до них ви можете давати значення. Так? Тобто унікальний ID ми зберігаємо в put sumtable, ім'я таблички, ID-шка, вона буде унікальна. Вказуємо Calm Family перший, колонку, їх може бути динамічна, різна добірна кількість, і власне значення. Коли написано сканцем термін, покажеться ID-шка, timestamp, і що Calm Family має колонку C1 з яким-то значенням. Це так дуже-дуже швидкий вступ в HBase. Там насправді дуже багато різних фіч, але це ще окрема там доповідь. Що нам важливо, що як Spring Hadoop спрощує це. Значить, в першу чергу доступ до HBase спрощений через те, що у нас тепер є спрощені конектори. Тобто нам не треба там будувати динамічні урли, там якось конфігурувати. Це все гарно дається через Spring. Значить, Spring рапори до HBase зробив серед сейф. По замовчуванню HBase Java API не є серед сейф, тобто цивілізовано, правильно використовувати, наприклад, себе аплікації. Це так, ну, трохи напряжно, але треба робити акуратно. Вони це суттєво спростили, тобто, коли ви це використовуєте, ви можете бути впевнені, що все буде добре. І надаються DAO-friendly support. Значить, про це ми будемо ще багато згадувати при обговоренні Hive і Piga. Значить, що таке DAO-friendly support? Значить, є Spring DAO, так? Тобто набір класів, набір ексепшенів, і DAO-friendly означає, що класи, рапори, темплейти при своїй роботі будуть мапити внутрішні події, внутрішні ексепшени на ексепшени, які є в Spring DAO. І відповідно в них буде
дуже близька поведінка до того, який є, наприклад, Spring репозиторій. Тобто, що це означає для вас, що в вашому коді, який ви пишете, з процесом Spring for Apache Hadoop не треба ловити всі exception, які дає HBase-клієнт, їх дуже-дуже багато, більше з них є чекер, так? Ви просто пишете, як його ще одне зало. Тобто це є дуже-дуже сильно спрощує життя і особливо спрощується використання через використання HBase-темплейтів. Так. Хто не чув, як темплейти Spring? Всі чули, так? Є. Значить, темплейти – це шлях, це який? Простенький дизайн-паттерн, який ховає в собі повноцінний цикл використання якоїсь єдини. Наприклад, для JDBC, класичний JDBC – це взяти connection, виконати, взяти result-set, закрити connection, це все там свої exceptions, тобто на кожен правильний виклик ви маєте це взяти самі. І темплейт, по суті, це ховає, робить за вас і просто дає вам змогу виконати певний код в правильному місці. І за якщо все йде не так, темплейт бере це на себе. Та, ага, такий ексепт добре, я його захендлю і все. І тим самим кількість коду, які ви пишете, суттєво падає, так, ну, в сенсі, ви не пишете лишній код, так? Крім темплейтів, також дається такий дуже-дуже простенький фреймворк для мапання результатів роботи HBase на прості Java піни. Тобто через table callback, rough mapper і results extractor. Дуже простенький інтерфейс на якийсь там ORM там, чи ще щось, але воно так дійсно ще чуть-чуть зменшує кількість коду необхідно для написання середньої складності задач. Ну і крім того, що цей thread save, вони ще зробили, написали клієнтів таким чином, що він не просто thread save, він ще байдиться до локального середнього. Тобто веб-аплікація, наприклад, так, якщо ви декілька разів використовуєте, то воно кожен раз не буде створювати свій потік, а буде перевикористовувати поточний, який є з вашим потоком виконання поточного запису. Це розуміло, так? Є. Тобто дуже зручно і ефективно. Використання просте. Ви оголошуєте клас HBase Configuration, який залежить на Hadoop-івській конфігуреші, тому що він залежить на адрес name ноди з HDFS і інші, і описуєте темплейт. HBase темплейт, якийсь таки, ви можете інчекати ваші класи. Темплейт має знати про HBase Configuration, але наскільки я пам'ятаю, він може автоматично шукати HBase Configuration за дефолтом. Тобто, по суті, останній configuration ref, в принципі, не потрібен. З точки зору коду це виглядає наступним чином. Так? Тобто, темплейт є HBase темплейт, ви виконуєте операцію на таблиці з мемою table, table callback, це є операція збереження. Так? Do int table. Put bytes to bytes, значить це є API HBase, всі параметри, всі значення HBase клієнт очікує, що це буде масив байтів. Ну, так я собі придумав. І ви описуєте put операцію, пишете table put, і решта все за вас робить HBase template. Тобто флашити, закрити connection, тобто воно все гарно робить. Тобто кількість коду без цього було б в два рази більше, так? Приклад пошуку, мапінгу, дуже подібний через template, find по таблиці, вказуєте found family, там насправді значно більше різних
параметризації пошуку і пише простеки mapper. Там в випадку mapper просто буде вертати стрічкове значення і template find буде формувати масив стрінгів, які вертаються з результату. Просто. Як? Що там все далі? Якісь питання по кладу у мене? У мене маленька. Так. Який вид маппер? Вот role mapper, это не те маперы, которые реализуют map-фазу. Не-не-не, це не маппери, це ті маппери, які реалізують map-фазу, ми обговорили їх в Hadoop частині. Це ті маппери, власне, ті мапи, яке значення прийшло конкретно з HBase, і щоб є доступ до значень в ньому. Все. Тобто це не є маппер плюс маппер, це просто маппер рола на рова на бін. Можна так сказати. В даному випадку це не бін, а спринт, так? Є. Хай. Значить, оригінально HBase був написаний по ідеї, яку ми поділилися з Google. Хай оригінально, і здається, що посилуєш ідеї, пишеться Facebook. Значить, там людям не сподобався інтерфейс HBase, і там 100% були люди, які знали, в яких було більше знань SQL, чим бажання вчити HBase. І вони захотіли доступ, SQL-доступ до даних, які є в HDFS. Ну і так, що було без сильного героїзму, вийшло так, що команди, які ви пишете в Hive, транслюються в MapReduce команди, ну тобто SQL, Hive, HiveQL транслюється в MapReduce, який запускається на кластері, і вам вертається як результат виконання. Тобто, дуже просто, на жаль, не весь SQL підтримується, але ключові операції, селекти, сабселекти, джойни, все є. Тобто, простим смертним значно простіше мати доступ до даних, які є в HDFS через Hive інтерфейс. Мінус, що воно транслюється в мап в набір, правий набір MapReduce. Воно має свою структуру. Це означає, що дані, з якими ви працюєте через Hive, мають бути інсертники Hive. Так? Тобто свій лот, там інсерт, дані Hive загнали в HDFS, і потім ви їх можете використовувати через HiveQL. Більшість велика частина синтаксису дуже подібна до SQL, тобто з більшістю хворів не мало бути ніяких проблем. Це не є пайплайн, типу як пік, про пік поговоримо чуть згодом. Це означає, що ви просто працюєте в режимі SQL, так? Select то-то-то-то-то, join то-то-то, все є. Якщо вам треба щось змінити, пишіть ще раз команду, update, insert, там, select, тобто, і в такому режимі ви можете маніпулювати даними. Пік трошки інші, тобто там чуть інші сценарії можливі. Є базова оптимізація, тобто воно є базовий оптимізатор квері, тобто та кверя, щось таке те, що бачите в експлейні, при розкладанні на MapReduce, на більш атомічні MapReduce, частково оптимізується, тобто це прислідовує. Тобто, якщо ви робите прості операції, то краще, чим писати свої MapReduce, то краще використати Hive. Коли ви робите щось таке, що через Hive не може бути виконати через пік, наприклад, обробка значення сторонньою лівою, так? Каже, чи більше ліба, обробник тексту, наприклад, ну, тут вже з Hive'ом нічого не вийшло. Що нам дає Spring for Hadoop для Hive? Він дає змогу описувати Hive-сервер, до якого ви будете стукатись, є DAO-friendly версію клієнта, яка гарно вписується в Spring DAO-архітектуру. Сам по собі Hive, тобто ну, тут Spring for Hadoop нічого не робить, але новіші версії Hive мають
майже повноцінний JTBC драйвер, який ви можете підключати до стандартних дата-сорсів чи connection-пулів. І ще там з додатковими підкручуваннями, в принципі, можете використовувати як реляційну базу даних. Також Spring for Hadoop є базове скриптування. Скриптування – це, по суті, можливість виконання написав собі набір кверів, окремо скрипт, його виконали, так? Це можна робити, і це все робиться гарно в серед сейф моментах. Ну, тобто, що спокійно, наприклад, з веб-аплікацією можна це використати. Як приклад, декілька бінів. Перше – це опис доступу до хайв-сервера, але більш правильніше – це опис Hive Client Factory. Тобто там більше стрет сейф. І під час опису, наприклад, при коннекті до Hive сервера ви можете виконувати скрипт. І, наприклад, йому передавати певні параметри на вхід. Окремо є раннер, це подібний до раннера з Hadoop-а, до Hadoop-ського раннера, якому або ви прямо в ньому пишете скрипт, який ви хочете, щоб був виконаний, якісь простенькі, там, дроп-тейл, директ-тейл, або, наприклад, може бути популяція таблиці якимось початковими значеннями. І, ще не казав, що всіх раннерів є параметр раннер стартап. Значить, цей параметр керує тим, чи він запуститься при старті контексту. Тобто, ви написали аплікацію, яка використовує Spring, ініціалізовуєте контекст, якщо раннер стартап true, в той момент, коли всі ним побудовані, цей скрипт виконається. Якщо раннер стартап false, то ви явно маєте взяти bin і його виконати. Так? Тобто це через ту пропліку ви просто можете керувати, хто в якому порядку буде виконуватися. І опис template. Це той Hive, який ви, окрім Hive QL, є ще Hive клієнт на базі Swift, який є чуть-чуть інший, але його також можна спокійно використовувати з Java. Дуже подібно, знову ж таки, через template, doing Hive. Hive клієнт — це є обгорнутий, клієнт, і всі операції, які відбуваються в методі doing Hive, вони відбудуться правильно. Пік. Пік так само, як і Hive, все, що ви пишете пік, воно буде транслюватися в map reduce і запускатися через Hadoop. Значить, оригінальний пік — це є мова для обробки даних, для побудови data pipeline-ів. Тобто взяли набір даних, набір операцій, дали якісь інші, доповнили, виконали. І для побудови таких скриптів мова використовується Pig Latin, це їхня місцева мова. Приклад знизу, дуже-дуже простий приклад. Ви завантажуєте набір студентів, описуєте поля, описуєте типи. І з позитивів, наприклад, того піга перед хайвом, то що ви можете мапити файли на пік дата storage. Тобто ви можете пігу сказати, що це насправді це SV-файл, сепаратором є кома, що перший це є string, другий це int, а третій теж string. І враховуючи це, spring пік буде, він буде враховувати цю інформацію. Ми, наприклад, вибір по значенню for each A, generate name, B там, вийде там всі імена. Там є дуже багато операцій над множинами даних, дуже цікава річ, але одна інша. Та? Тобто там нічого спільного з SQL нема, своя мова, в чомусь простіше, в чомусь складніше, і в принципі так само досить багато де використовується. Spring for Hadoop, знову ж таки, гарно це все обгортає,
дає нормальний темплейт і робить це серед себе. Дуже-дуже подібно до того, що є в Ergine, то сильно зупинятися не будемо. Під Factory – це, по суті, коннектор, раннер, подібний до раннерів інших, і опис скриптів з параметризацією, і дуже подібний опис темплейта для використання. Тобто все дуже-дуже подібно. Абсолютно аналогічне використання темплейту, doing pick, там свої набори команд, в більшості випадку пов'язані з виконанням пік скриптів. Тобто тут просто зробили гарний цивілізований доступ. По інших фічах Spring for Hadoop, значить, є підтримка бібліотеки Solution Cascading. Хто чув, що таке Cascading? Я, чесно кажучи, коли стикнувся, вперше гляну, що таке Cascading. Цікава штука, ще не використовували, мабуть, варто. Значить, Spring for Hadoop, він правильно працює за security Hadoop, так? Тобто, які є роля, які є permission, тобто це все гарно враховується, якщо ви працюєте з засекюреним хадупівським кластером, то Spring for Hadoop не буде робити нічого лишнього, так? При коннектах чи імперсонації, тобто він це все гарно враховує і спокійно працює як із засекюреними хадупами, так і не за. А після того там запуск мав Redius, який там ті дані перелупачені на HDFS, і з HDFS назад закидують на FTP. Тобто такі речі дуже гарно просто описуються Spring Batch-ом, але Spring Batch це ще окремий такий досить потужний під проєкт. І також досить легко використовувати ті таски, скрипти, раннери в межах роботи Spring Integration. Тобто там також вони зробили так, що нам все гарно, звично інтегрується. Це такий дуже грубий опис фіч стану на версію 1.0 GA. Ще питання? Зараз там рухаємося. Альтернативи. Значить, якщо Spring не подобається чи ще щось, і це навіть наскільки альтернативи, це частина з них навіть більше пов'язана, чим альтернативи. Це проекти, на які варто глянути, якщо ви пишете справжні, більше там, чим хобі, проекти на Hadoop. Значить, Apache Plume — це є рішення для розподіленого збору інфи і заливання на HDFS. Наприклад, у вас є веб-ферма, 20 машин, з частини дані генеруються зі слога, з інших машин, там ще 10 машин на локальному Apache блокфайлі. З Plume'ом ви описуєте агентів, які це все гарно збирають, з різних машин докупи і в HDFS. І це безперервна дія, а не там раз, там ентер. І таким шляхом у вас вже є той кусок рішення по вардах, і, наприклад, кожних там 30 хвилин запускається MapReduce, поверх даних, які Plume зібрав, і дає якісь там статистики, якийсь аналіз. Apache OSI — це Plume оригінально між іншим зжиться з Cloudera, тож дуже важлива компанія, якщо ви працюєте з Hadoop, обов'язково слідкуєте за тим, що вони роблять. OSI, здається, походить з Yahoo, це є workflow scheduler, тобто там можна декларативно описувати, що в такому кроці робимо то, після того кроку робимо іншу дію. Тобто воно OSI похоже на те, якщо ми докупу візьмемо Spring for Hadoop і Spring Batch, і ще трошки Spring Integration, у вас вийде OSI. Так, ну і там, ще там якісь свої фічі. Але це є система, не те, що сама Spring, вона вже написана, вже є набір якихось тасків. А якщо ви знаєте Spring, його використовувати повсякденно, то модифікувати поведінку аплікації, які ви використовуєте, наприклад, Spring Batch, значно легше. Так, хочете, щоб щось дописало Spring. Ну і через то я, це одна з багатьох причин, чому я думаю, що більшість нормальних проєктів, які використовують Hadoop, власне, будуть використовувати Spring for Apache Hadoop. Apache Scope також стоїть
цього дому. Значить, там скоп так оригінально з Cloudera. Задача скопа з реляційної бази даних взяти дані, загнати на HDFS, щоб там, наприклад, можна було обробити хайвом, і по потребі їх викачати назад в реляційну базу даних. Значить, там складність в чому, що це не просто текстові файли, є метаінформація. Треба правильно зберігати там числові типи даних. Це все скоп враховує. І він правильно заливає на DFS. І коли ви викачуєте з HDFS, у вас правильно зберігаються поля, які там були, всі дані зберігають. Приклад використання, наприклад, у вас там є 20 офісів, кожен офіс має якусь свою базу даних. Ви розставляєте скоп з реляційної бази, з тих всіх воно викачує, можна його налаштувати, щоб він брав, наприклад, тільки останні, тільки в реляційному патчу, щоб він не сильно грузив базу, ту конкретну базу даних, це все гарно заливається на HDFS кластер, запускається там певний час, якась там, чи мапридущий хайв, є результат даних, і ви ті результати даних викачуєте по свою аналітичну базу даних, які зразу гарні в репорті. Так? Це такий приклад. Більш-менш ясно. Ще в нас є трошки часу, я думаю, можна показати код. Значить, це код такий на повноцінний воркшоп, ну, мабуть, ми не встигли. Але я думаю, побачити живий проєкт, що це таке є. Значить, це є проєкт, який йде з дистриб'юшена. Ми маємо спринговий контекст, в якому використовуємо property файли, описуємо, значить, це є configuration з namespace хадупівського, job script, job run також з хадупського namespace. Це є версія word count на базі Spring for Hadoop. Ми описуємо сам job, параметри йдуть з properties файла. Значить, тут є, крім параметрів до конфігурації Hadoop, а також є параметри, які ми будемо використовувати в скриптуванні. Є сам скрипт. Скрипт робить що? Він створює input директорію, копіює з локальної машини на HDFS файл, правильно міняє йому доступ. І також стирає output директорію, так як по замовченню поведінка HDFS така, що якщо директорія є, там, чи воно, якщо є директорія, якщо в директорії файли, то воно не може стерти там. І ще все треба явно output директорію стирати, щоб продюсер, наприклад, міг записати та файли. От. Цей це наша простенька аплікація і раннер, який виконується при запуску. Значить, це віртуальна машина тут Ubuntu 12.04, поставлений Hadoop 1.04, дефолтна інсталяція, абсолютно ніяких змін, псевдо-дистриб'ютед мод. Так, що ми зробимо? Ми витримо всі папочки. От приклад використання Hadoop без скриптів, я вам пишу Hadoop. DFS, значить, операція на HDFS, RMR, це видається видалення з підкаталогом з файлами. Видалено. Це так, типу, чекнути, чи воно дійсно запуститься, не буде нічого. У нас не чекає директ. І коли ви будуєте ваші аплікації, це звичайно ж мейн-проект з правильними депенденсями. Всі рекомендують, ну, це, мабуть, не рекомендація, а обов'язок.
Assembler плагін. Воно гарно це все збілдає, те, що ви тут описали. І можна виконувати. Тобто воно згенерує дистриб'ютив. І ми собі гарно виконуємо. Це приклад виконання, значить Spring запустив той job-клієнт з хатупського мапу Reduce, передав правильні джоби зі всіма правильними параметрами. І зараз йде запуск маперів. Мапери виконалися. Це текстовий файл десь на 70 кілобайт. Ну тут нічого фантастичного. Зараз десь мають підтягнутися редюсери. Є. Все добре, зберігають. І файл, який у вас був. Цей файл, так, там, знаєте, 50 кілобайт. Це книжка з Gutenberg проєкту. Так, тут все успішно, успішно. Так, як там директорку. Розмір 0, щось вона погано порахувала, так? Запускаємо ще раз. І тут штани, як там? От. Тобто, якщо підсумувати, ця бібліотека нічого фантастичного не робить, але я не пам'ятаю, коли в останній раз я бачу проєкт, який використовує чисто JDBC, як мінімум це Spring JDBC, так? От Spring JDBC треба пішло level down з Spring JDBC. І я вірю, що так само просто за появою мінімум цього проєкту люди вже не будуть напряму ходу, як мінімум зараз він форту. Не копіюється, ну, треба ще подивитися. Тут, треба ще. Є. В мене наразі все. У вас якісь питання? Так. Я на самом деле поначалу, я його держав себе. Там было по поводу размера спринта. Очень так важно, чтобы они были близки друг к другу. Просто там один из мафтасков будет выполняться долго. Так. Или есть еще какие-то... Значит, спліти... Якщо говорити про спліти, знаєте, просто я зразу складно. Тому що останнім часом я тупо пропагую використання не простих там текстових форм, не простих текстових форматів, а, наприклад, Avro, який проєкт. Це, по суті, таке переосмислення Swift'а і Google Protocol Buffers, але яке дуже гарно лягає на Hadoop. Тобто Avro, по суті, дуже дискетує таких серіалізаторів Protobuf або Swift, але яке враховує splitability. І Avro також... Значить, там, коли ми говоримо про splitability, значить, там є крайність. Або дуже мале, або дуже-дуже велике. Дуже-дуже мале. Проблема, коли файли малі, в тому, що блок
даних, HDFS, по суті, це файлова система, блок даних досить великий. Там здається 50 МБ чи 10 МБ. Тобто, грубо кажучи, якщо ви заливаєте 100 файлів по 1 кілобайту, ви займаєте, там, якщо блок 10 МБ, то там є, так? Ну, грубо кажучи, кожен той файл по факту буде мати не 1 кілобайт, а 10 МБ. І роблять контейнери для тих файлів, більші файли, наприклад, серіалізують через Avro, але які сплітаються. Тобто, що з точки зору HDFS, воно має не один файл, один блок, а робить один великий файл, в який правильно пхають ті маленькі файли, але які можна гарно сплітати. І потім це, звичайно, передається мапу, продюсер, все гарно рахується. І таким часом нема недовикористання HDFS з фізичної точки зору. Так? Тобто гарно заповнюємо диски машини. Проблема з дуже великими файлами, наприклад, файл має 3 гігабайти, його дуже важко сплітати. Значить, там таких рішень немає, треба щось видумувати. І це сильно буде залежати від самого файлу. Значить, там є підходи до компресії даних на рівні HDFS. Тобто, грубо кажучи, можна, наприклад, 3-гігабайтовий текстовий файл з компресією залити на ходу, і він буде мати, якщо включити режим компресії, наприклад, там є підтримка різних кодеків, компресії, ZIP, BZIP, інші, він буде мати там вже на 3 ГБ, там скільки десь 100 МБ. Ну, значно адекватно. Але між тих кодеків також є підтримка або не підтримка splitability. Тобто, грубо кажучи, коли зберегли 3 гігабайта фізичного 100 МБ, окей, а тепер не треба взяти і посплітити. Значить, і там, як завжди, компроміс, тобто ті коди, які підтримують splitability, тобто, грубо кажучи, той 3 гігабайтовий файл, тепер ділимо на частинки. Вони менше компресія, а саме вища компресія не підтримує splitability, тобто там є такий компроміс. І або просто пишете свій сплітер, який це все діло враховує. Це трошки відповідає на питання? Так, на самом деле, це дуже хороше. Так. Ще якісь, можливо, питання? Там, здається, рука ще була. Так. Власне, здається, по ходу був. Хацьон, чи це внутрішній був? Сорок, чи внутрішній? Там внутрішній участвував, як так, внутрішній, зовнішній? А, так. Думаю, десь протягом року можна буде. Ну, до кінця цього року зробити зовнішній. Хто хоче, може спробувати. Технологія зараз більш-менш стабільна, використовувати можна. Наприклад, ми так з Кадубом стикаємося досить давно. 2 роки тому от та проста команда, щоб її виконати, було 2 тижні часу, зараз 5 хвилин. Ну, тобто, щоб це все підняти, щоб воно піднялось, тому зараз якраз просто ідеальний час, щоб почати з тим працювати. Так що все. Дякую вам за увагу.